Головнокомандувач ЗСУ перебуває на Курщині, росіяни перебувають там в ауті, тому що підтягнутих резервів не вистачило на успішний контрнаступ, не вистачило на ніякий, чесно кажучи. А в Кремлі продовжують погрожувати ядеркою, в що ніхто не вірить, але вони не здаються. Головні новини станом на цю мить розповім вам я. Це прямий ефір 24 каналу. Звати мене Ірина Узлова. На календарі у нас з вами субота, 14 вересня. Російська Федерація вперше з 1990 року може провести ядерні випробування у відповідь на дозвіл Україні використовувати західні ракети великої дальності для удару по російській території. Про це пише Reuters з посиланням на аналітики. Видання зауважує, що росіяни можуть підірвати тактичну ядерну зброю десь на сході країни, аби продемонструвати, що мають на увазі, коли кажуть, що ми врешті-решт вдамося до ядерної зброї. В останній РФ проводила ядерні випробування 1990 року, і новий ядерний вибух ознаменував би початок більш небезпечної епохи і порушення низки договорів, які Росія і Захід підписували за останні десятиліття. Фахівець з безпеки університету Інсбрука в Австрії Герхард Мангот також вважає можливим такий варіант. Росіяни могли би підірвати тактичну ядерну зброю десь на сході країни, аби показати, що саме мають на увазі, коли кажуть, ми в кінцевому підсумку таки вдамося до ядерної зброї. Також аналітики вважають, що РФ може завдати ударів по британських безпілотниках і військових літаках поблизу Росії, наприклад, над Чорним морем, і, можливо, випустити ракети по військових літаках F-16, оснащених ракетами Storm Shadows на базах у Румунії та Польщі. Фахівці застерігають, що Захід насправді не знає, де проходять ті так звані червоні лінії Путіна. При цьому експерти не очікують прямого військового нападу Росії на територію НАТО. Дозволити Україні використовувати західну зброю за допомогою західних супутникових снімків і західних військових радників – це те, що дуже тісно ущемляє життєво важливі інтереси Росії. Тому я думаю, що люди помиляються, коли кажуть, ну, нічого не станеться, давайте просто зробимо це, каже австрійський експерт Мангот. 12 вересня, нагадаю, Путін знову дістав свою карту шантажу і заявив, що Захід буцімто вступить в пряму війну, якщо дасть Україні дозвіл бити далекобійною зброєю по тилах ворога. В Держдумі РФ тим часом закликали підірвати ядерну бомбу в самій Росії, так би мовити, по стопах Сімоньяника. Пропонувала, нагадаю, підірвати ядерну зброю і бомбу десь над Сибіром. Казала, ну та що, то Сибір не шкода. Щоб людство задумалося, кажуть Держдумі РФ. Багато іноземних політиків почали забувати про загрозу, яку несе ядерна зброя, і Росії варто нагадати світу про цю небезпеку. Таку думку висловив депутат Держдуми від «Єдиної Росії» Андрій Колесник, запропонувавши підірвати ядерну бомбу на території РФ. Не треба розставлятись, треба десь зробити ядерний вибух на якомусь полігоні. У нас зараз заборонені ядерні випробування, але, може, людям варто подивитися, до чого це все призводить насправді. Варто почути. Якщо зняти мораторій, можливо, людство замислиться, сказав Колісник у розмові з ЛНТРУ. Хворі. Розмірковував Колісник про те, що Україна нібито має намір застосувати брудну бомбу. Пам'ятаєте, вони вже два роки скоро буде ювілей, як шукають її з осені 2022-го, коли тоді ще міністр оборони РФ, а також телефонний терор. Маньяк Сергій Шойгу сів на провід і обдзвонював всіх підряд по світу і намагався таким чином знівелювати надання нам Петріотів. Тоді, пам'ятаєте, розглядалося це питання, які були в грудні нам надані інших західних пакетів допомоги, бо казав, Україна десь брудну бомбу робить. Зараз вони казали, що в жовтих водах там розробляють. Да, я казала, що в мене на балконі. Ну, щось не виходить. Це, напевно, забагато повітря. При цьому депутат нарікає від Держдуми РФ, що світ, на його думку, забув про трагедії в Чорнобилі, Хіросімі і про те, наскільки руйнівні може бути все, що пов'язане з ядерною зброєю. У середині серпня російське пропагандистське агентство РІА Новості, посилаючись на свої анонімні джерела, поширювало інформацію про нібито підготовку атаки Україною на атомні електростанції в Курчатові та Енергодарі. Ці дані незабаром підтвердили інші інформаційні ресурси та деякі російські чиновники. У відповідь Україна звинуватила Росію в поширенні хибної інформації та нагадала про свою прихильність договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Подібні звинувачення Москва висувала і раніше, особливо на тлі успіхів української армії, як це було восени 2022 року під час контрнаступу ЗСУ під Харковом. Ідея використання ядерної зброї з метою залякування звучала в Росії раніше. В січні 2023 року старший науковий співробітник Академії військових наук, військовий аналітик Володимир Прохватилов там припускав, що відновлення ядерних випробувань могло б змусити країни НАТО припинити постачання озброєння
Україні, а Київ відмовитися від ідеї повернення Криму. У вересні радник адміністрації російського диктатора Сергій Караганов, розмірковуючи про вторгнення Збройних сил України до Курської області, запропонував завдати ядерних ударів по українських військах і атакувати Берлін, зокрема, зазначивши, що Росія має право відповісти ядерною зброєю на захоплення своєї території. Дмитро Медведєв, колишній президент Росії, ну точніше замінник, там Путіна він заміняв один термін, став одним, як ми знаємо, із головних голосів, криків просто такі ядерної риторики після початку повномасштабного вторгнення в Україну, регулярно погрожуючи ударами по Лондону, Парижу та Вашингтону через свій телеграм-канал, дуже велике ресурсне джерело для погроз, звісно, не інакше. Медведєв заявляв, що використання ядерної зброї не блеф. І отут він знову, бачимо, взявся за старе. То він після початку наступу українського в Курській області якось пом'якшив свої заяви, а потім просто таки звернувся до того, що вміє найкраще погрожувати і трясти ядерною зброєю по всьому світу. І от Медведєв написав новий постік, дивно, субота ранок, а він уже, так би мовити, висловився, щоб не сказати, звісно, інакше. Медведєв пише, що насправді світ не хоче, напевно, і це буде катастрофою для світу, ядерне випробування і не тільки, але що вважають західні начальники та їх політестебліш, пише Медведєв, що загрався у війну. Про реакцію нашої країни на ймовірні ядерні удари вглиб території і можливі удари далекобійною зброєю. А ось що, росіяни багато говорять про відповідь за допомогою зброї масової поразки, але нічого не роблять. Це просто словесні інтервенції. Це ж треба помітити сам Медведєв. Росіяни не перетнуть лінії, вони просто лякають. Ядерний конфлікт їм ні до чого, вони можуть втратити більше, включаючи підтримку глобального півдня. І взагалі, кому потрібен апокаліпсис, ну і таке інше в тому ж дусі. І от Медведєв відповідає, що буцімто ви не думаєте, що ми взагалі не можемо застосувати ядерку. Каже, що тут скажеш? Ядерний конфлікт справді нікому не потрібен, це дуже погана історія з найважчим результатом. Саме тому рішення про застосування ядерної зброї не стратегічної або стратегічної досі не було прийнято. Хоча, прямо скажемо, каже Медведєв, для цього є формальні передумови, зрозумілі всьому світовому співтовариству та відповідні нашій доктрині ядерного стримування. Той самий курс, наприклад, але Росія виявляє терпіння. Адже очевидно, що ядерна відповідь – надзвичайно складне рішення, каже Медведєв, з незворотними наслідками. Однак пихаті англосаксонські, навіть не дуже добре слово про людей, не хочуть визнати одного. Будь-якому терпінню приходить кінець, каже Медведєв, а то ж він дуже терплячий, до стакану, певно, геть не зовсім. Але праві в результаті виявляться ті помірні західні аналітики, які попереджали. Так, росіяни, швидше за все, не дадуть відповідь таким чином, хоча ймовірність все ж таки є. До того ж, відповідь може бути із використанням нових засобів доставки в неядерному оснащенні. І тоді все, каже Медведєв, прямо отак погрожуючи, вже не приховуючи своїх погроз, гігантська сіра розплавлена пляма на місці буде на матері городів русських. Holy shit, згадав Медведєв англійську, it's impossible, but it happened. Ну, тобто бачимо, що вже взагалі не приховують вони своїх намірів, і ось ці 10%, які залишають деякі аналітики, говорить Медведєв про те, що буцімто і вони можуть реалізуватися. Щоправда, як говорив неодноразовий президент України Володимир Зеленський, не тільки російський диктатор Путін занадто сильно боїться за те своє заднє місце, яким він сідає в ядерні чумоданчики і навряд чи піде на застосування ядерної зброї. Політолог Вадим Денисенко, який також займається вивченням тих рухів, які відбуваються і процесів в Російській Федерації, аналізує чергові ядерні погрози Росії, каже знову про російські ядерні випробування. Росіяни знову грають в гру. Росія готова застосувати ядерну зброю. Головна причина – тиск на США, щоб вони не дозволили нам бити далекобійною зброєю вглиб Росії. На жаль, каже Денисенко, вони близькі до успіху. Як і раніше, він вважає, що в середньостроковій перспективі Путін не збирається використовувати ядерну зброю. Головна причина – він боягуз і боїться за своє життя. Бачите, говорить Денисенко. Ядерна зброя знімає поки табуйоване питання про фізичне знищення Путіна. Окрім того, в оточенні Путіна, крім Патрушева і Ковальчука, здається, немає нікого, хто готовий підтримати використання ядерної зброї, а тут він змушений буде робити колективне рішення, тому що не одна людина ухвалює це рішення мінімум 5. Звичайно, суб'єктність якогось Бастрікіна чи Кирієнка зараз дуже умовні, але з точки зору подальшого елітного перевороту, використання ядерної зброї може створити бажання проявити цю саму суб'єктність і прискорити транзит влади. Ядерна зброя збільшує внутрішню ізольованість Путіна, і він перетвориться на божевільного, який є загрозою для еліт. Простіше кажучи, після застосування ядерної зброї
Путін змушений буде йти на внутрішній терор і має зачистити еліти, відкривши шлях для нових кадрів з тим, щоб в короткій перспективі ці кадри пересадити. Це потребує колосальних зусиль. А Путін останнім часом демонстрував страшну лінивість, зауважує Денисенко. І нагадує всім, що повномасштабне вторгнення почалося через те, що Путін вважав, що маленька побідоносна війна перетворить його на третій полюс світу, і Китай та США змушені будуть його взяти на нову Ялтинську конференцію по поділу світу. З великою долею ймовірності ми можемо передбачити, що ядерна зброя призведе до ще більшої ізоляції РФ. Нинішні заяви про відновлення ядерних випробувань – це частина гри по тому, щоб не дозволити нам бити західною зброєю вглиб РФ. Тому боятися точно нічого поки що. Ніяких ядерних ударів Путін не готує. І крапка. Втім, Росія, звісно, може готувати масштабні масовані обстріли на наші голови, що вони вже роблять майже три роки повномасштабної війни. Велика небезпека обстрілу зберігається зараз, бо ворог вивів у Чорне море рекордну кількість носіїв калібрів. Загальний залп може становити 48 ракет. Російська армія вивела в Чорне море рекордну за останній час кількість ракетоносіїв. Всі сім, які перебувають на плаву. Це субмарини та надводні ракетоносії. Як повідомили у військово-морських силах Збройних сил України, станом на сьогоднішній ранок, а на календарі субота, 14 вересня, в Чорному морі зафіксовано 16 ворожих кораблів, з них 7 носії крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 48 ракет. Це майже всі ракетоносії Чорноморського флоту РФ, які взагалі в нього є в наявності. Водночас в Азовському морі ситуація залишається незмінною, там ворожі кораблі відсутні. В Середземному морі 5 ворожих кораблів, з яких 4 є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 24 ракет. За добу в інтересах РФ прохід Керченською протокою здійснили до Чорного моря 3 цивільних судна, з них кілька продовжили рух у напрямку протоки Босфор до Азовського моря. 8 суден йшло, з них 5 рухались з протоки Босфор. РФ продовжує порушувати Міжнародну конвенцію з охорони людського життя на морі 1974 року, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації. Ще й при цьому йдеться в повідомленні наших військово-морських сил. Треба відзначити, що тривалий час Чорному морі не спостерігалося жодного надводного ракетоносія. На чергуванні перебувала зазвичай тільки одна субмарина. Однак проти ночі на 14 вересня в повітряних силах ЗСУ також попереджали про небезпеку і про те, що в акваторії Чорного моря в готовності до застосування високоточної зброї перебувало 4 носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Пілот загинув під час катастрофи легкомоторного літака в Алтайському краї. Борт впав під час приватного перельоту поблизу селища Приозерне. Легкомоторне судно зазнало пошкоджень, пілот загинув, ах, як ні жаль. В Алтайському краї розбився легкомоторний літак. На борту був один пілот, він загинув, повідомили в Краєвому головному управлінні МНС РФ. 14 вересня повітряне судно впало у селищі Приозерний Рубцівського району. На місці аварії працювала оперативна група пожежно-рятувального гарнізону. За даними Західно-Сибірської транспортної прокуратури, літак упав близько 12:00 під час виконання приватного польоту. Відомство розпочало перевірку. Тепер порушено кримінальну справу за статтею «Порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту», повідомили в слідчому комітеті. На Донбас рухаємося, масовані піхотні штурми ворога там не припиняються. В Національній гвардії розповіли про те, як зараз тривають бої на підступах, зокрема до Селидового, більш ніж гаряче, власне, як і на всіх інших ділянках російсько-українського театру бойових дій. Російські окупаційні війська вдаються до масованих піхотних штурмів на позиції сил оборони біля міста Селидове на Покровському напрямку. Ворог пересувається до лісосмуг на мотоциклах та різних автомобілях. Бачите, не все в них, слава Богу, з технікою. Українські військові тим часом намагаються зупиняти окупантів на підступах за допомогою артилерії та дронів. Кожного дня наші пілоти роблять близько сотні вильотів. Про це Суспільне Донбас розповів речник 15-ї оперативного призначення НГУ «Карадаг» Віталій Міловодов. Він зазначив, що загальна обстановка на Покровському напрямку залишається напруженою. Основні бойові дії відбуваються на підступах до міста Селидове, відбуваються біля населеного пункту Михайлівка, який ворог нещодавно продовжує знищувати та намагається проникнути всередину населеного пункту. Станом на зараз штурми противника в напрямку Селидового відбуваються без залучення важкої техніки. Чимало ворожої піхоти використовує різні автомобілі та мотоцикли. Вони групуються в лісосмугах, звідки великими групами наступають на позиції наших захисників. Відбуваються
відбувати м'ясні штурми ворога, нашим бійцям допомагає артилерія та FPV-дрони. За останній тиждень ситуація на нашому відтинку фронту залишається стабільна. Ворога не допущено на Селидове. Селидове повністю перебуває під нашим контролем. Вже більше тижня ворог намагається пройти населений пункт Михайлівка, але це йому не вдається. Українські війська зайшли у ще один район Курської області РФ. А перед тим туди зайшов головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський на саму Курщину. Як ми почали вже розповідати вам буквально попередньої години, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський опублікував пост в своєму телеграм-каналі із коротким написом напередодні бою. І очевидно, що перебуває він орієнтовно на тому напрямку, де точаться дуже такі потужні бої, тому що ворог натягнув живу силу на Курщину і пішов у контратаку. Хоч не мав нати достатньої кількості резервів, отім Путін вже сказав, що до 1 жовтня треба якось звільнити. Як завжди не сказав, але якось то треба. Тим часом ми звільнюємо Курщину, тому що, як зауважував верховний головнокомандувач нашої країни, президент України Володимир Зеленський, в Курській області дійсно все відбувається за планом, за українським планом. І в Сил оборони України є просування в районі Веселого, Глушковський район. Повідомляється також про бої в районах населених пунктах Новий Путь та Медвеже. Мають просування українці і в районі Суджі. Тим часом російське командування перекинуло на Курщину підрозділи з найманців ПВК «Вагнер», що діяли в Африці. Про це йдеться в аналітичному матеріалі Американського інституту вивчення війни. Українські сили нещодавно просунулися у Глушківському районі Курської області, розташованому на захід від Кореневського району, де вже діють українські війська. 13 вересня у Глушковському районі тривали штурми Сил оборони України. Аналітики СВІ відшукали геолокаційні кадри від 13 вересня, які підтверджують просування українських військ на південь від Веселого за 3 кілометри від українсько-російського кордону. Водночас деякі російські джерела запевняли, що українські сили атакували на південний захід від Лужкового в районі Нового Путі, Веселого та Медвежого. Хоча один з російських воєнкорів спростовував, що українські воїни увійшли до Веселого. Водночас у Кореневському районі просування є як українців, так і у росіян. Згідно з геолокаційними кадрами від 12 числа, Сили оборони мають просування у північно-східній частині Черкасько-Порічного, розташоване на північ від Сужі. Водночас інші геолокаційні кадри підтверджують захоплення російськими військами села Снагось на південь від Кореневого. А ось доказів тверджень російських пропагандистів про те, що війська РФ повернули контроль над Покровським і Обухівкою на південний схід від Коренева, досі не знайшли підтверджень. Тим часом російські військові блогери запевняють, що росіяни буцімто мали просування в південній частині Руської Конопельки, але теж не мають цьому ніяких підтверджень. Росіяни натягнули кого тільки могли на територію Курської області. Зокрема, може йтися і про особовий склад російсько-африканського корпусу, про приватну військову кампанію бригада «Медвєдь», яка за деякими повідомленнями прибула з Африки після початку операції ЗСУ на Курщині. Також там 153 рази розбита дія бригада 155-ї окремої морської піхотної бригади, підрозділи 106-ї повітряно-десантної дивізії 51-го полку ВДВ, 173-го розвідувального батальйону, підрозділи російсько 56-го полку і не тільки. Окрім того, скільки не тягни, все буде мало зараз росіянам на Курщині, говорять аналітики Інституту вивчення війни. Росіянам для контратаки на Курщині доведеться перекинути набагато більше військ з фронту. Операція з відвоювання своєї території потребуватиме більше сил та засобів, ніж вони вже зосередили. Російські солдати продовжують намагатися контратакувати на 7-му виступі ЗСУ в Курській області. Однак, щоб створити угруповання для тривалої операції, їм доведеться перекинути більше додаткових сил з інших частин фронту в Україні. ЄСВІ продовжує відстежувати російські контратаки в Курській області, але ще не спостерігала широкомасштабних бойових дій, які вказували на те, що російські сили розпочали широкомасштабну скоординовану контрнаступальну операцію, спрямовану на повне витіснення українських сил з Курської області. Президент України Володимир Зеленський підтвердив початок контрнаступу росіян, але сказав, що все йде за нашим планом, тоді як у Пентагоні ці дії противника назвали незначними. Український військовий оглядач Костянтин Машовець підрахував, що наразі на Курщині перебуває від 33 тисяч до 35 тисяч російських військовослужбовців. Водночас Зеленський наголошував, що росіяни хочуть накопичити від 60 тисяч до 70 тисяч вояк. Це значно більше, ніж ті 50 тисяч, які, за підрахунками американців, потрібні РФ для зупинення наступу ЗСУ на їхній території.
Досі Кремль у цьому питанні покладався на погано навчених і екіпірованих призовників, а також невеликі підрозділи регулярних і нерегулярних військ. Тому мало ймовірно, що зараз керівництво РФ відправило на оборону Курщини досвідчених бійців. Російська операція з відвоювання своєї території потребуватиме більше сил та засобів, ніж вони вже зосередили, особливо, якщо їм бракує бойового досвіду. Зараз основну відповідальність за бої на цій ділянці несуть повітряно-десантні війська, які перекинули з України. Це підтверджує, що командування готове перекидати більш елітні та боєздатні війська. Це їм знадобиться, щоб сформувати боєздатні підрозділи для проведення контрнаступу та охорони кордону. У Пенсії тим часом якось тривожно, неспокійно. Там почали готуватися до прильоту безпілотників. Змонтовано перше із 5 укриттів, а місто знаходиться більш ніж за 600 кілометрів від території підконтрольної Україні. Про встановлення таких от укриттів, про перелік росіян повідомила тамтешня МНС, зазначивши, що такі укриття вже зарекомендували себе в Білгородській області. Тільки в Білгородській області цього не помітили. Просто такий один великий нюанс, що там їх, правда, ніхто і не будував. Ні, ну вони себе зарекомендували, тому що на цих укриттях настоящих латков накрав так, що йому тепер вистачить на настоящу безбідну пенсію. Пенза знаходиться більш ніж за 600 кілометрів від території підконтрольної Україні, однак вона все одно потрапляє до заявленої операційної дальності наймасовішого українського ударного дрону «Лютий», що становить 1000 кілометрів. Такі безпілотники завжди використовуються для ударів по російській території. Водночас варто зазначити, що про нальоти безпілотників на Пензенську область раніше не повідомлялося, на відміну, наприклад, від Мурманської, від Башкортостану, які стоять ще далі від України. Що стосується ракетних ударів, аналізують російські опозиційні медіа. Навіть якщо західні країни дозволять бити далекобійними ракетами по міжнародно визнаній території Росії, то жодна з них не зможе долетіти до Пензи, оскільки їхня обмежена дальність 300 кілометрів. Але Пенза нічого, Пенза перестрахувалася, бо бачить, що дрони Божої волі летять на 1800 і більше кілометрів і долітають всюди до своїх цілей і не тільки. Байден і Стармер обговорили передачу Іраном ракет Російської Федерації, але далекобійні удари України не узгодили. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден у п'ятницю, 13 вересня, провів переговори, нагадаю, з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером у Білому домі. Однією з тем розмови стала війна в Україні. Лідери підтвердили свою непохитну підтримку України, що вже не може не тішити, яка продовжує захищатися від російської агресії. Про деталі зустрічі повідомили на сайті Білого дому, були доволі лаконічні, але головне, ми почули, хоча того, чого так чекали, публічно, напевно, і не побачимо. От росіяни, сподіваємося, побачимо, коли наша далекобійна зброя наших союзників буде долітати по їх території. Байден і Стармер висловили стурбованість також постачанням Іраном та Північною Кореєю зброї Росії та підтримкою Китаю оборонно-промислової бази країни-агресора. Лідери, як зазначили адміністрації Байдена, провели поглиблене обговорення низки питань зовнішньої політики, які становлять взаємний інтерес. Вони підтвердили свою непохитну підтримку України, яка продовжує захищатися від російської агресії. Вони висловили глибоке занепокоєння з приводу поставок Іраном та Північною Кореєю смертоносної зброї до Росії та те, що Китай підтримує фактично на плаву російську оборонно-промислову базу. Також політики обговорили конфлікт Ізраїлю та Палестини, необхідність припинення вогню в секторі Газа та звільнення заручників обома сторонами. Вони підтвердили свою непохитну відданість безпеці Ізраїлю, нагальну необхідність угоди про припинення вогню, яка звільнить заручників і дозволить збільшити допомогу в секторі Газа та необхідність того, щоб Ізраїль зробив більше для захисту мирних жителів та вирішення важкої гуманітарної ситуації в секторі Газа, зазначили в адміністрації американського президента. Також однією з тем розмови політиків стали атаки хуситів, що підтримуються Іраном, на торгові судна в Червоному морі. Як пише видання «Політико», Байден і Стармер під час зустрічі віч-навіч у Білому домі обговорили прохання України про дозвіл використовувати ракети великої дальності у війні проти РФ. Але лідери так і не домовилися про надання дозволу Києву бити ракетами «Шторм Шедо» по військових цілях на території країни-агресорки. Це пише видання «Політико». А от видання «The Guardian» повідомляє кардинально іншого характеру та змісту, а головне – по силу новину. США і Британія дозволили Україні бити по тилах РФ, але просто не оголошують про це зараз публічно. Сполучені Штати і Велика Британія надали Києву дозвіл на удари далекобійними ракетами по об'єктах в тилу Росії, але не оголосили про це офіційно, повідомляє The Guardian. Видання з посиланням на власні джерела зазначило, що Лондон і Вашингтон вирішили дозволити Україні використовувати ракети дальнього радіусу дії, але ще не готові оголосити про це. Розгортання ракет, додають західні чиновники, має бути частиною ширшого плану, спрямованого на
припинення повномасштабної війни, пише видання. Крім того, нагадує, що Байден не сприймає версію Путіна про те, що використання Storm Shadow для ударів по цілях Росії буцімто буде рівносильним початку війни НАТО з Москвою. А наскільки це змінить на правду хід на театрі бойових дій та про ситуацію на найважчих ділянках російсько-українського фронту, а вони у нас такі всі, тому що ворог тисне всюди. Іван Варченко, експерт з питань безпеки, до нас долучається, з ним разом і поміркуємо. Пане Іване, вітаю вас, раді бачити, слава Україні. Добрий день, героям слава. Дали публічно, дали не публічно, головне, щоб дало результат. Та? Дозвіл бити далекобійною зброєю, навіть якщо це буде 165 кілометрів по логістиці ворога на його території, змінить які аспекти у тій війні, яку веде зараз проти нас Україна, не дозволить робити що ворогу, зокрема по лінії фронту? Ну, по-перше, воно змінить логістику ворога. І він змушений буде робити дорожчою свою війну проти України. Тому що відтягнення на кілька десятків кілометрів своїх засобів, якими він знищує зараз українські міста і завдає ударів по мирному населенню, зрозуміло, що це додаватиме ціни до кожної такої ракети, до кожного запуску кабу з літака, до переміщення транспортних засобів, які мають наблизитися до лінії фронту з тим, щоб завдати ударів, додаватиме ціну. І ця ціна точно лягатиме в ще додатковою сумою, крім тієї непідйомної суми, яка зараз лежить вже на тілі кожного російського громадянина. І вони це на сьогоднішній день не усвідомлюють, те, що кожен з них вже винен і змушений буде у вигляді репарацій віддавати кожен з них десятки тисяч доларів для українців і для тих країн, які несуть збитки зараз у зв'язку з російсько-українською війною, розпочатою росіянами, звісно. І тому це логістика. Це, звичайно, десятки кілометрів, а можливо і сотні кілометрів, тому що ми говоримо зараз про зброю дальності і 165 кілометрів Атакамса, і в достатній кількості в тому, щоб можна було бити по території Росії. І ми говоримо про ракети, які здатні долати відстань в 300-500 метрів. І зрозуміло, що це значно розширить радіус високоточного враження. Сюди потрапляють значна кількість російських аеродромів, з яких злітають зараз російські літаки. Сюди потрапляє значна кількість баз військових і баз тих, які забезпечують військових, наприклад, пальним, паливомастильними матеріалами, чи тих баз, на яких зберігається техніка, яку готують для відправки на український фронт. Тобто російська логістика буде значно складнішою з кожним, стає значно складнішою і дорожчою з кожним кілометром. І зрозуміло, що ми саме про це говоримо з нашими партнерами, з нашими друзями, які можуть нам надати цю високоточну далекобійну зброю. Ну і ще одне. Ми, звичайно, сподіваємося, що рішення були на українській під час зустрічі в Україні відповідних посадових осіб Сполучених Штатів та Великобританії. І ми таки сподіваємося, що ті удари, які готуються по російській логістиці, по російських об'єктах, вони будуть відчутними через те, можливо, наскільки гучно, голосно зараз і не говорять про результати цих зустрічей, готуючи справді результативні і змістовні заходи, які дозволять суттєво зробити крок вперед на шляху до нашої перемоги. Пане Іване, чи правильно я також розумію, що це вдарить і по авіаційній компоненті ворога, тому що хай вони перебазували 90% своєї авіації подалі від лінії боєзіткнення, але якраз же це і продовжить їм підлітний шлях, вони вже не зможуть так скоро підіймати авіацію, з неї застосовувати ті шкаби, бити по наших позиціях? Звичайно, коли ми говоримо про ціну, ми говоримо про ціну авіації. Їм треба буде подолати кількасот додаткових кілометрів. Ми вже зараз зробили дорогою їх, дорожчою значно їх війну, завдяки тому, що українські дрони, дрони відплати зараз летять на відстань до 2000 кілометрів. І зрозуміло, що тут вони грають в лотерею. А там ця лотерея стане для них неминучістю, знаєте, такою от тим, що ходить поруч з ним, і тим, що точно їх вразить, а не вразить з якоюсь ймовірністю, бо нам потрібна ще і кількість, і якість цих дронів для того, щоб вразити абсолютно кожен аеродром, на якому вони здатні запускати, з яких вони здатні запускати свої літаки.
Пане Іване, погрожує, не перебіг, хто тільки може зараз використанням ядерної зброї на території Російської Федерації, депутати Держдуми і Медведєв сьогодні прокинувся. Але це ми чуємо неодноразово. Втім, чи можемо ми у відповідь на дозволи бити по території Росії, коли росіяни знайдуть уламки Storm Shadows, наприклад, або просто з наслідки самої ракети, бо підозрюю через дірявість їхньої ППО, навряд чи вони будуть збивати все результативно, то чи можуть посилитись, наприклад, масовані обстріли України зі сторони ворога? Чи на такі кроки вони можуть іти у відчаї? Знаєте, масовані кроки росіян, вони прямо пов'язані зі спроможністю російського військово-промислового комплексу. І коли ми фантазуємо і допускаємо якісь фантазії щодо неісчерпаємих багатств, закромов російської родини, в яких знаходяться мільйони снарядів, ракети, того іншого, і це залежить лише від волі Путіна, пустити їх чи не пустити, чим вони годують росіян, в принципі. Що у нас потужність є, ми просто ще не починали, пам'ятаєте, цю історію, яку час від часу вони в різних інтерпретаціях повторюють, то насправді ми прекрасно розуміємо, що ніяких закромов родини немає, що ракети, як гарячі пиріжки, практично з конвеєра летять в Україну. Що їм вдається за місяць зібрати сотню-дві різноманітних ракет, в тому числі очищених від ржі, застарілих моделей, і відправити їх в Україну. Що у них немає того військово-промислового комплексу, який би здатен був штампувати їх тисячами і мільйонами на сьогоднішній день. Через те, ту ілюзію, яку вони намагаються сформувати в росіян, ну ми точно не повинні нею страждати, так само, як не страждаємо ну, на рівні раціональних. Військових аналітиків, зрештою, державного сектору, який займається війною, ми прекрасно розуміємо, що у Росії нема того ресурсу, який вона може підняти раптом і кинути в Україну. Вона змушена його робити і практично з коліс відправляти. Тому тут в даному разі у нас щодо конвенційної зброї є чіткий розрахунок, на що здатна Росія сьогодні, який потенціал військово-промислового комплексу нас завтра, який потенціал російської економіки робити ці засоби. Ну, звичайно, у нас є непередбачувані моменти, пов'язані із потенційними російськими партнерами або з тими партнерами, які на сьогоднішній день працюють з Росією. Чи здатні вони будуть ціною своєї економіки, ціною якості життя своїх громадян, суттєвого зниження якості життя своїх громадян, далі продовжувати Росію, яку вона розуміє, вони розуміють, що стала аутсайдером, вона не має перспектив перемоги, і в принципі Росія не варта того, щоб задля неї ризикувати майбутнім своїх країн. Тобто вони теж знаходяться в таких от постійних роздумах. І що стосується неконвенційної, а ядерної зброї, зрозуміло, що я тут ще раз нагадаю ту парадоксальну логіку, в межах якої рухається Росія, що чим більше світ боїться використання Росією ядерної зброї, тим ближче Росія до її використання. Тим ближче божевільний мозок і російського диктатора, і російського колективного суїцидального населення, схильного до суїциду колективного. Так, ми бачимо, що це найбільша секта така, яка здатна до колективного самогубства, то так. Чим більше вони бачать страх в очах європейського обивателя, тим ближче вони до того, щоб дозволити своєму диктатору знищити і себе, і весь світ. Тому тут нехтувати, відкидати цю потенційну загрозу не потрібно, але система стримуючих факторів, які зараз формуються, в тому числі завдяки Індії і Китаю, які абсолютно категорично говорять, що ні вони, ні їх лідери, ні населення не готове до такого самогубства спільно з Росією. Вони абсолютно чітко заявили Росії, що вони не підтримують навіть слова і розмови стосовно використання ядерної зброї, не те, що спроби там якось її реанімувати. То система таких стримувань і противаг, я думаю, спільно з хорошою інформаційною кампанією спрямовано на росіянина, з тим, щоб він не думав, що це гра в комп'ютер, там, де він натискує на кнопочку і все довкола горить, палає, а він живий, здоровий, плигає на кістках знищених ними людей. Щоб він усвідомлював, що це перш за все загибель його самого і всіх тих його отприсків, які поруч товчуться разом з ним, і поруч і знайомих, і всього того, що він бачить довкола. От коли це усвідомлення до нього дійде, от через раціональні і емоційні речі, я думаю, є на чим попрацювати в інформаційному полі і нам, і нашим партнерам, то ми знижуватимемо, звичайно, рівень цієї загрози.
Так, щоб тряслися вони, а не наші західні союзники через їхні погрози. Так і безкарність, і занепокоєність Заходу зазвичай призводить до того, що Путін лише масштабує свою агресію в різних проявах, тому відповідна на це відповідь, яка має без страху з'являтися, зупинятиме його ефективніше. На силу треба відповідати силою, як ми бачимо. Але, пане Іване, є оті, які вже союзнички Путіна, про яких ми згадували, які вже не думають ні про яку репутацію, ні про завтрашній день. Я зараз про КНДР. Туди їздив Сергій Кожугетович Шойгу, який нині очолює Радбез Російської Федерації. Очевидно, ракети назад привезе. Бо що втрачати вже кімчинину? Фактично нічого. Наскільки ось ця співпраця з КНДР є загрозливою, їхня балістика, яка все-таки летить, якою б не дуже точною вона при цьому була? Знаєте, ця загроза, вона вимірювана. Тобто ми приблизно розуміємо потенціал, з яким здатний виступити північнокорейський зараз військово-промисловий комплекс. Ми розуміємо, що це притягнуті свого часу з Радянського Союзу ракети, бомби і технології, головне, що 50-х, 60-х, можливо, в кращому разі 70-х років. Але разом з тим, які дають, і в тому числі відчутний ефект на українсько-російському фронті, при тому, що Північна Корея доволі швидко здатна забезпечити мільйон снарядів і ракет, в той же час, коли всі наші партнери, Європейський Союз, які в сотні разів, і це реально, це не цифра там красива, а в сотні разів за внутрішнім валовим продуктом сильніші, ніж північні корейці, але не здатні виконувати час від часу свої зобов'язання взяти на себе, наприклад, в 23-му році. Тому тут, напевно, що є сенс задуматися в тому числі над потужностями, спроможностями цивілізованого світу у зв'язку з фактором Північної Кореї. Але, знову ж, ще раз повертаюся до того, що вони вимірювані, їх можна спрогнозувати, передбачити. І ми не забуваємо ще про одне, що для Північної Кореї головний ворог – так, західний світ, але втілений в особі Південної Кореї. В особі Південної Кореї, яка так само становить загрозу. І, звичайно ж, вони мають тримати якусь частину військового потенціалу, суттєву частину військового потенціалу, який необхідний їм для стримування цього ворога, абсолютно відчутного, абсолютно реально усвідомлюваного ними. Ну, тобто вони це створили, десятиліттями створювали цей образ. А весь інший образ розмитий. І цілому західного колективного світу, капіталістичного, який хоче її знищити, він розмито втілений, увиразнений якраз в образі Південної Кореї. Через те їм треба зберігати запаси достатні для того, щоб стримувати Південну Корею, як їм здається в своїх божевільних, зрозуміло, розрахунках і фантазіях, абсолютно не прив'язаних до жодної реальності, бо Південна Корея не сповідує агресивної політики щодо Північної Кореї. Але разом з тим, вони так формували громадську думку, вони так формували думку свого мілітаризованого суспільства, де кожен практично якимось чином причетний до військової справи або військово-промислового комплексу. Через те, звичайно, вони далеко не все готові будуть роздати, інакше вони самі будуть один одного питати, що сталося, що нам тепер Україна важливіша, ніж Південна Корея. Тому тут, так, це певною мірою там маркер, який висвітлює слабкі і сильні сторони. Так, це фактор, чинник в українсько-російській війні, бо мільйон снарядів північнокорейських, навіть невисокої якості, але вони здійснюють свою руйнівну роль на українсько-російському фронті і завдають ударів по мирних містах. Ми вже неодноразово це фіксували якраз з північнокорейської зброї. Але разом з тим ми розуміємо, що цей потенціал точно не може бути вирішальним чинником в українсько-російській війні. Пане Іване, в нас буквально 2 хвилини, але не можу вас не запитати про Курщину. Там росіяни за різними оцінками від 35 до 50 тисяч зосередили, планують 60-70, але контрнаступальні дії, які вони почали всередині цього тижня, не надто їм вдаються, бо більше сили оборони України продовжують просування. Такою кількістю ворог, але змішаної при цьому Солянки, може стримати наш наступ чи давати відсіч? Як ви оцінюєте ситуацію там, що нам відомо? Росіяни систематично говорять різну
кількість, в тому числі взаємовиключаючих інформаційних повідомлень. І знаєте, тоді, коли їх наступ здійснюється з одного боку, а з іншого боку наступ, контрнаступ, да, з одного боку, а з іншого боку українські наступальні дії там, де їх не чекали, в тій же самій Курській області, приносять значно більший результат за кількістю охопленої території і взятих під контроль населених пунктів, то сумнівними видаються російські повідомлення і та паніка, яку вони намагаються зараз створити. Ну, звичайно ж, вони спочатку 2022 року вони активно перемагають на всіх українських фронтах, і навіть те, коли їм довелося накивати п'ятами, вони називають, знаєте, оцим, що ми говоримо, отрицательне наступлення. І от в даному разі ми бачимо ознаки такої інформаційної війни суттєвої, суттєвого насичення інформаційними браворними повідомленнями, які мають мало спільного з реальністю, а реальність ми чекаємо від українських офіційних осіб, які мають можливість оцінювати ситуацію, в тому числі на Курському напрямку. Пане Іване, за такий глибокий та фаховий коментар кажемо вам сьогодні дуже дякуємо. Раді будемо бачити вас знову. Спасибі вам за окреслені акценти та виклики. Бережіть себе, до зустрічі. Дякую. Дякую вам. Іван Варченко був разом із нами, експерт з питань безпеки. Російські телеграм-канали і РІА Новості, зокрема, російські інформаційні агентства, вибачте, що так їх називаю, повідомляють про новий обмін військовополоненими у форматі 103/3, повідомляють про це росіяни. Ми чекаємо офіційної інформації, тому що, нагадаю, що від наших офіційних джерел ще такої інформації не надходило. Росіяни ж пишуть на своїх ресурсах та пабліках про те, що, зокрема, про це повідомляє РІА Новості, не тільки про те, що в результаті перемовного процесу з підконтрольної київському режиму території, це завжди хорошо звучить про Курську область, повернено 103 російських воєннополонених, яких захопили в полон в Курській області, повідомило Міноборони РФ. Натомість передали 103 військовополонених Збройних сил України. Нагадаю, що і президент України Володимир Зеленський, все наше високопоставлене військово-політичне керівництво говорило, що саме поповнення обмінного фонду і повернення наших додому є однією з найбільш ключових цілей Курської операції. А також ще бачимо, що якщо це буде відповідати дійсності, вони досягаються, та й це вже далеко буде не перший обмін, який відбувся за рахунок взятих нами в полон російських військовослужбовців, які туди половина самі більш ніж охоче здавалися, боячися наших сил оборони і втомившися жити в реаліях російської терористичної, де вони нікому взагалі не треба. Тут хоч поїли пару тижнів вдома. Ну і нагадаю, що напередодні захисники Азовсталі не тільки Україні вдалося повернути з російського полону 49 військових українців, цивільних українців. Про це повідомив напередодні президент України Володимир Зеленський. Подякували ми всі Об'єднаним Арабським Еміратам, які долучилися. То був 56-й напередодні обмін на військовополоненими з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. В його рамках вдалося повернути 23 жінок, зокрема, що стало нам про це відомо, і захисників Азовсталі, героя України, військового медика Віктора Івчука, а також Лінії Умерову, дівчину, яку росіяни захопили в полон, коли вона приїхала турбуватися про хворого свого батька. Масштабний обмін був вчора. На підтвердження цього обміну, про який звітують російські медіа та Міністерство агресії Російської Федерації, будемо стежити наступні години. Зараз буде невеличка пауза, і поки вона буде, нагадаю, шановні, що триває наш збір на засоби зв'язку для підрозділу Тимура Гурмоу. Я вам дуже дякую, що ви активно відгукуєтеся і в суботу, і в сьогодні. Вже 7% зібрано. 400 тисяч гривень – наша ціль. Невеличка пауза, донатимо, теж те саме зроблю. І повертаємося, поговоримо і про обмін полоненими, і про настрої в Білому домі, і про Китай, яку ж позицію він зараз займає і чи змінює він її. Буде цікаво. Повертайтеся.